Шестирічний Денис Чиненников грався біля свого будинку разом з сусідкою. Діти ліпили сніговика. Я хотів у неї спитати, чи достатній сніжок я зробив. А там же снігом засипана фанера. І я не помітив, що там фанера через сніг. Денис провалився у колодязь. Першими на допомогу дитині прибігли сусіди. Ми сніг з мужем чистили. Ми сніг з чоловіком прибирали з машини і біля будинку, і дитина впала у люк. Всі злякались, всі страшенно перелякались і пішли дитину витягати. Пішли дитину витаскувати. Мати Дениса Вікторія Чиненникова у той момент прибирала сніг на вулиці. Тут я слышу крик. Віка, бігом, Денис. Тут я чую крик: Віка, швидше, Денис провалився у люк. Я підскакую, дитина вже була у люці. Люк був прикритий ось такою ось фанеркою, власне. Як вона була засипана снігом, видно її не було. Та й у принципі, навіть якщо її було б видно, хто розуміє, що під нею знаходиться люк, тим більше шестирічна дитина. Знаходиться люк, тим більше шестирічний ребенок. Сусіди відвезли Вікторію Чиненникову та її сина до лікарні. У ребенка була розрублена голова. У дитини була розрубленою голова, зробили ми знімки. Сказали, що глибока рана колота. Наклали шов, ну, власне, ми своїм ходом добралися додому. Ну, собственно, своїм ходом ми добрались домой. Вікторія Чиненникова говорить, ніколи не бачила цей люк зачиненим. Скільки я пам'ятаю себе, він відкритий. Ми тут, напевно, років 10 живемо, він усе життя відкритий. От вони лазять періодично у цей люк, дроти оці колупають, і там таким чином так само вони його і закривають. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець каже, проблему засилля відкритих люків зараз досліджують фахівці. По нашим колодязям там і ливнівкам проводиться інвентаризація зараз. Наноситься на електронну карту міста. І там, де ми одразу бачимо, що це, припустимо, колодязь не накритий, зрозуміло, водоканал або відсіюватиме решітки, ЕЛУ має відновити накриття. Інші колодязі можуть бути як Укртелекому, так і Обленерго. Може бути Миколаївгазу колодязі навіть. По цим колодязям ми теж будемо наносити на карту. Тобто, коли обстеження оці проводять зараз, і щоб оперативно могли втручатися у ситуацію. Якщо бачать відкритий колодязь на карті, видно, кому він належить. Одразу до тої служби йде повідомлення накрити терміново колодязь. Вікторія Чиненникова говорить, знає, хто відповідальний за цей люк. Звісно, як звичайно, у нас ніхто ні за що не відповідає. Звісно, як зазвичай, у нас ніхто ні за що не відповідає. Ми знаємо, що це люк Укртелекомівський. Ну ось постійно він у такому стані. Вікторія Чиненникова каже, подаватиме до суду. Я подаватиму на Укртелеком. Ну, по-перше, я хочу проконсультуватись з юристом. Ви ж розумієте, що ми не обізнані у цих питаннях. Тобто, у будь-якому випадку, що мені порадять. Володимир Степанов, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.